Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Погляньте, день прийшов, а тюльпанчики вже відкрилися. І хочу вам їх показати. Яка ж це красота. Погляньте, які вони гарні, такі компактні. Знаєте, кущик такий невисокий. Такий, який мені більше подобається, тому що високий треба їх для них місце. А це такий компактний, гарний, якраз на передньому плані навіть і може бути. Листочки такі багатошарові, гарні такі якісь, знаєте, мініатюрні такі виглядають вони. Ну, дуже красиві, такий гарний кущик. От, ось тут на фоні ось цього я олівцю в компанії, дуже класно виглядає. Я навіть, напевно, що і залишу тут цей кущик. Тут буде дуже класно він виглядати впродовж наступних років. Ну, дуже гарний такий, вовше. Красота. Такий ніжний-ніжний колір, знаєте, такий. Серединка така повністю відкрита. От. І ще один красавчик відкрився. Гляньте, який він. Це вже трошки інакший. Такий лимонного кольору. Загострені такі пелюстки. Теж такий багатошаровий. От. Так, тут друг прийшов, бачите? Я без нього ніяк крок ступити не можу. Він все зі мною, Василій. От. Цей ще не відкрився, цей взагалі закритий. От, але цей, ну, красавчик. Теж такого низького. Не знаю, можливо, такі сорти. Щось я навіть як заказувала, то не особо приділяла цьому увагу. Спочатку, як ти заказуєш, то ти ж собі такі, які тобі до вподоби кольора дивишся, а потім, чи вони вже є в наявності, то заказуєш. Ну і, звичайно, що по ціні теж дивишся. Але, можливо, це таки і є низький. Не думаю, що ця посадка щось впливає. От теж дуже гарний такий, знаєте, і листечко навіть відрізняється від попереднього. Ну, дуже красивий виглядає такий. От, погляньте. Яка ж це красота. Рада вас, Василько? Красавчик ти мій теж. От. І знаєте що? Їхала сьогодні зранку. У нас біля універмагу завжди продаються квіточки. Ну і цього разу, думаю, подивлюся, що там є. І я не могла пройти мимо, не могла нічого не купити. От. Погляньте, яка була примулка одної жіночки. Такий здоровечий кущик. Тут навіть можна поділити і буде пару. Такого гарного, бачите, кольору ніжного. Світло це не білий, це такий, як кажуть, слонова кістка. Бо тому що в мене білий є, навіть можна порівняти. Бачите, в мене отут білий, а це такий. І тут сама квіточка на такому довшому стовбурі. Василій. Тому вирішила взяти такий кущик. Коштував 30 гривень. Ось так. Тому думаю, чому ж ні? Візьмемо. От, придбала ще, дивіться, який класний. Так, придбала я ще такий класний. Дивіться, який високий. Нарцис. Височезний, гарна така цибулина. І ось така квіточка. Вона така набита, велика, густа. Дивіться, яка. В мене такої ще нема. Тому думаю, хай буде. Там в садку десь знайдемо йому місце. І буде такий великий, гарний, пишний кущ, необичний. От, без ніякого лишнього кольору, такий жовтий-жовтий, набитий, класний, махровий такий, багатоярусний, знаєте. Ну, теж класний. Ну, він був дорожчий, він коштував 50 гривень. От, і ще були ось такі, на них кажуть, сімейні. Бачите, не на стовбур має три квіточки. От. Теж мені сподобалися. Таких в мене нема. Гарні такі ніжні квіточки. Маленькі такі. Мініатюрні. Теж захотіла, хай будуть. Хочеться, щоб в саду були багато різновидів. Тим більше на весну все таке. Знаєте, настрій піднімається від того всього. От. І побачила, ось такі були ще рослинка така, такими великими листками. Спочатку я не зрозуміла, що це, але потім
як мені сказали. Хоча, чесно кажучи, жіночка назви не знала, це вже я дозгадала, що це може бути аліум. От бутончик є. Ось така велика цибулинка. От такий стовбур. Такої рослинки в мене в саду теж нема. І думаю, візьмемо одну на пробу, подивимося, що це таке, як воно виглядає, щось фокус не наводиться. Не знаю, це який колір, напевно, що найбільш поширений це фіолетовий. От, думаю, хай буде, подивимося, як воно буде. Тому ось такі були в мене покупочки, повз яких не могла пройти. Подивіться, як вже гарно квітує брунера. Це молоді кущики. Минулого року я розсаджувала, але нічого, вони класно так наростуть. Бачите, тут вже більше такі листочки. Гарна така рослинка, дуже мені подобається. Взагалі подобається, як сформована ця клумба. Вже, знаєте, так, все на своїх місцях. Погляньте, ця ромашечка весняна так гарно квітує. Потім вона відцвітає, і вже на її фоні буде ось тут в мене трояндочки дві. Дивіться, який гарний пагін пустила. От. І тут в мене лілейник такий салатовий і хоста. І це всю територію вже так гарно прикривається і не видно. Тільки верхушка є троянди і лілейники. Класно. А зараз на весну поки що ось ця ромашка. Красуня така жовта. Плямка. Класно, коли рослинки поєднані так, що спочатку одне, а потім міняється на друге. І так весь сезон щось та й квітує. От моя хосточка. Сама найнеобичніша вилазить. Це буквально два дня, і вона настільки високо піднялася. Дуже швидко все. От, надіюся, цього року вже побачу. Минулого року не було, не появлялися вони, а цього року, надіюся, побачу приріст молодий. Це ялиночка, глаука глобоза. От така була маленький кущик. Надіюся, цього року буде приріст. От. Оце красавчик барбарис. Orange Ice. Армерія скоро буде тут квітувати. Ну, а поки що, дивіться, гарні тюльпанчики. Це такий пишний, не простий червоний, а пишний. Ну, дуже красивий, такий набитий. От, ще тіни відкрились. Далі мені подобається ця клумбочка. А це буде просто взрив емоцій. Це буде пишне квітування ранньої півонії. Бачите, рання півоня, вона навіть відрізняється листячком. Там ті такі більше багряні, червоні, а це така з зеленим кольором. Ну, бутончиків тут просто море. Це розовий колір, такий розово-червоний. Дуже багато. Це вже буде класно. Таким прикольно. Бачу, пішов в ріст. Злак. Знайду вам фотку, вставлю. Це теж я минулого року осінь садила. З такими, знаєте, коричними баськами на подобі. От теж тут буде класно розвіюватися. Добре, що перезимував і пішов в ріст. Ну, взагалі, я не знаю. Вже навіть і флокси. Дивіться, які галявини квітують. Початок квітня, а в нас ось така краса. Що ж буде квітувати потім? Якщо переквітує, що потім нас буде радувати квітувати? І навіть бачу, що моя лавандочка пускає свій молоденький приріст. А то я вже думала, що тут вже нічого нема. Не знаю, я її була трошки підстригла, боялася сильно, тому що думала, щоб часом не пропала. Але бачу, пускає, ось бачите? Молоденьке. Тому, можливо, навіть і в мене буде лаванда. Щось мені з нею, не знаю, щось вона мені... Один раз колись я купляла, і вона мені пропала. Цей раз друга спроба, як то кажуть. Якщо буде, то буде. То будемо милуватися нею.
теж вже такі високі півонії, це вже інакше. Це, по-моєму, білий колір, але менші бутончики, тому що вона пізніше. Ну і тут дивіться, яке. Повідкривалися тюльпанчики. Це самі прості тюльпани дитинства. Колись всі такі мали. Тепер, звичайно, всі хочуть різнокольорові, якісь необичні. Та і я, в принципі, хочу теж такі. Але без таких сад неможливий, мені здається. І весна. Погляньте, вони теж дуже красиві. От, і тут є пишний теж. Десь один попалась цибулинка, і тут він пишний. Добре, що він з такої самої кольорової гами, як і ось ці. Ну і тут бачу, що в мене просинається гібіскус. Минулого року я навіть не бачила його квітування. Я його 150 разів, певно, пересадила, шукала вічно йому місце. Це вже буде третій його сезон, бо позаминулого року я його купила. Він не цвів. Минулого року я туди-сюди з ним, а цього року вже його не трогаю, він перезимував і бачу, пускає. Тому подивимося хоча б, який це колір. Якщо, звичайно, будуть квіточки. Я його не обрізала, бо ті, що в мене там в садку, обрізала їх два, хоча я знаю, які там ті кольори, але обрізала перший раз, бо тому що вони в мене молоденькі. І, ну, я навіть не знаю, як до ними, за ними доглядати, тому бачила, що треба обрізати. І все, в принципі, я нічого не робила. От. Тому цей не рухала. Надіюся, хоча б заквітне. Арабіс квітує ще. Тут я і лілії ще посадила. Ті, що забирала. Тому от такі у мене квітнички. От такі в мене справи. Ось так ми, друзі, з вами прогулялись трошки, подивилися, що росте, що не тільки просинається, що вже відцвітає. Дякую вам всім за увагу і до зустрічі. Гарного всім дня!